Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Росія втратила понад 200 тисяч загарбників від початку вторгнення. Такі оцінки оприлюднив командувач Об'єднаних сил НАТО у Європі генерал Крістофер Каволі. Повідомляє про це видання «Шпігель». Йдеться і про ліквідованих окупантів, і про поранених. У НАТО наголошують, що перемогти ворога потрібна не лише точніша зброя, а й масштабніше військове виробництво. І Захід уже працює над цим. Німецький збройний концерн «Rheinmetall» заявив, що веде переговори з українською стороною щодо будівництва нового танкового заводу на території України. Його вартість становитиме 200 мільйонів євро. І він міг би щороку випускати 400 «Пантер» – найновіше покоління основного бойового німецького танку, який вперше представили менш як рік тому. А на болотах уже лунає нетверезе виття. Це екс-президентозамінник Дмитрій Медведєв обіцяє застосувати всі наявні в Росії калібри, якщо вслід за отриманими леопардами Україна почне власноруч складати новітні «Пантери». Яка ціна кремлівським погрозам? За рік ми всі мали вже добре зрозуміти. Найкращі російські вояки вміють воювати у телеграм-дописах, а не на полі бою. І хоч скільки заслужений Оленяр Шойгу заявляє, аби про особисту перевірку командних пунктів в Україні і переставляв би ліжка в російському генштабі, перспективи так званої спецоперації написані у нього на обличчі. Удачі вам, успіхів, ну і, звісно, живими домой. Поки ЗСУ палять ворога, західні союзники обговорюють кроки, потрібні Україні для перемоги. Поки США оголошують новий пакет допомоги на суму 400 мільйонів доларів. У Вашингтоні триває розмова німецького канцлера Олафа Шольца та американського президента Джо Байдена. Говорять про міжнародну політику і, звісно, про російсько-українську війну. Я хочу подякувати тобі, Олафе, за твої сильні та стійке керівництво. І я говорю це цілком щиро. Разом ми виконали свою обіцянку. І це змінило світ. Німеччина активізувалася, щоб надати важливу військову підтримку. І знаєте, я б сказав, що крім вашої військової підтримки, моральна підтримка, яку ви надали українцям, була визначальною. Вкрай важливо, що ми діяли разом, координували наші кроки і зробили можливим надавати необхідну підтримку Україні протягом усього цього часу. Ми робитимемо це стільки, скільки буде необхідно. Ми готові залишатися з українцями стільки, скільки буде потрібно. Світова підтримка не може зупинитися, адже і війна ще не завершилася. І особливо це добре відчувається у Бахмуті, який, попри всі заяви росіян, тримає удар. За Україну, б***ь! Британська розвідка каже про тиск окупантів у Бахмуті і атаки з усіх можливих напрямків. Американський інститут вивчення війни припускає, що сили оборони України створюють умови для контрольованого відходу, якщо так вирішить командування. Але станом на вечір 4 березня в генштабі ЗСУ звітують. Супротивник безуспішно намагається оточити місто. Про втрати, яких зазнають сили ворога під час наступу, говорять і бійці з передової. Їхні штурмовики вже закінчуються, і вони намагаються впросити українську армію піти з міста Бахмут, щоб ми не обороняли далі місто, і тим самим захопити місто малою кров'ю. Але вони вже стільки положили людей, що катастрофа для ЧВК «Вагнер» та російської армії, вона просто неминуча. Вулиці Бахмуту дедалі більше схожі на поле бою. Але і на цьому фронті залишаються цивільні, які досі не наважилися на евакуацію. І нині єдиний спосіб зігрітися – це зібрати дрова на місці того, що колись було сусіднім будинком. Дрова збираємо. Щоб топити печку, щоб було тепло. З продуктами тяжело, гуманітарку раз в місяць дають. Нету света, ні води, ні газу, нічого нету. Живемо тільки що дровами, топі, хоч тепло. От це от по сусідству люди розрішили, кажуть, збирайте хоч дрова от такі от.
И мы носим, а что делать? Топим. Пенсии нету. Пенсии он болеет, нету. Таблетки даже не за что купить, мужики. Подружжя прямує додому, але замість розмови з сусідами, хіба що зустрічі з чотирилапими друзями, в цьому місті лишилася лише віра у те, що попри пекло війни, десь попереду чекає мирне життя. Життя після перемоги. Дай Бог вижити всім, хто залишився тут. Ми не зробили ні черта. Чому? Нет ответа. Что они пытались вот еще до распутицы добиться успехов, но у них не получилось. Да, дальше это даст Украине возможность подготовиться к тому времени, когда будет уже сухо, когда техника сможет двигаться, чтобы реализовать свои контрнаступления. Означает ли это, что вот по апрель-май это, ну это, разумеется, никакая не пауза, что это скорее будет, будут артиллерийские дуэли? О каких боях мы можем говорить, ну вот в тот период, когда распутится непосредственно? Артиллерийские дуэли, уничтожение их логистики, работа всевозможных ДРГ и работа спецподразделений, рейды. Такое. Ну, естественно, пехота. Мы видим, что они используют живые волны. Живые волны можно использовать куда угодно. То есть нужно понимать, что они этой тактики, видимо, не откажутся. Пока у них есть люди, которые готовы идти на убой, даже с такими потерями 7 к 1, вот, то это неважно, у вас болото, не болото, грязь, не грязь. Вы также будете посылать эти отряды вот, людей там, по посадкам, застройкам вот, на ваши позиции. Окей, а вот есть еще такой момент. Мы много раз да, с вами говорили о том, что вы говорили о том, что насколько важно, у кого инициатива непосредственно на фронтах. И вот можем ли мы говорить сейчас, что инициатива, к сожалению, у российских оккупантов, в том смысле, что они наступают, а мы защищаемся? Если бы Украина использовала бы свои резервные механизированные части, которые он создает, это десятки новых подразделений, и бросила бы их под Бахмут, Бахмут удержать, тогда да, инициатива на стороне России. Потому что она вынудила Украину отреагировать и действовать не как она планировала, а в зависимости от как раз планов России. Мы видим, что не происходит. Несмотря на тяжелейшую ситуацию под Бахмутом, Украина продолжает развертывать, подготавливать механизированные и штурмовые части подразделения. В тылу, ушкаливать их, посылать тысячи и десятки тысяч солдат учиться в Европу и США. То есть, с военной точки зрения, грамотно, допустимо и правильно потерять часть территории, но не подстраиваться, не реагировать на врага. Для того, чтобы иметь возможность реализовать свои планы. То есть, по-прежнему удерживать инициативу в своих руках. Тут, знаете, что еще интересно? Вот новость, которая появилась, мне кажется, в последние несколько часов, там сообщается о том, что в Краснодаре, значит, есть взрыв в районе летного училища. Ну и, разумеется, российская МЧС призывает население не паниковать и говорит о том, что это просто трава горит, да? Ну, при том, что трава так, в общем, не выглядит, когда она горит подобным образом. Отсюда у меня такой, возможно, странный вопрос, но тем не менее. А вот есть ли какое-то понимание того, при каких обстоятельствах, вот когда, да, перестает действовать вражеская пропаганда внутри своего собственного государства? Ну, то есть, что должно произойти и при каких обстоятельствах, да, действительно это происходит, когда уже вот собственное население говорит о том, что, слушайте, ну какая трава горит, мы же видим, у нас же есть глаза, и, разумеется, это работает на нас, это, разумеется, работает на пользу вооруженным силам Украины. У вас нет нигде здесь каких-то точных таких вот прямо правильных показателей, не знаю, красной черты какой-нибудь. Пропаганда нацистской Германии работала до самого конца. Немцы верили, что они защищаются. Они, я же напомню, у них была оборонительная война, на них же Франция и Англия напали. Вот, то есть они верили, что они защищаются и до самого конца. Вот все эти там фолькштурмы и отчаянная оборона Берлина. С другой стороны, мы видим, что в истории России, когда был в русско-японской войне был полный разгром, потом была Цусима, то русское население понимало, что их обманывают, что управление государством и армия абсолютно некомпетентно.
Вот это, ну, была одна из предпосылок тоже к первой русской революции тогда, начала прошлого века. Мы видим абсолютно разные ситуации. То есть мы не можем залезть им в голову, особенно когда у нас нет никаких данных, нет никаких опросов, нет никакой социологии там. То есть нам сложно сказать, где у них происходит эта красная черта, где они готовы отправляться на фронт и умирать, и где есть момент, когда они скажут: нет, все, хватит, вы нас обманываете, мы понимаем, что это все большая фальшь, ложь и так далее. Так все точно идет по плану? Может быть, настало время признать, что не все, и немножко скорректировать? Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.